До вашої уваги Заболоцці Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Вітання усім телеглядачам, це Заболоцці Ньюс, і я з приємністю запрошую до перегляду. В перший день весни працівники культури та бібліотекарі зібралися на нараду, щоб обговорити підходи роботи у плані інформаційної політики та плани на березень. Також заслухали звіт завідувачки Лугівської філії за 2022 рік, що була на лікарняному в часі попередньої наради. Виготовляти квіти із паперу нещодавно мали змогу діти із села Ясенів, де у приміщенні Народного дому організували відповідний майстер-клас. Докладніше у сюжеті. З приходом весни у Заболоцівській громаді розпочато цикл майстер-класів. І ось сьогодні наша знімальна група завітала у мальовниче село Ясенів. Спільно із художнім керівником Народного дому села Ясенів, що розташоване у Заболоцівській сільській територіальній громаді, діти мали змогу виготовляти квіти із кольорового паперу. Використовуючи спеціальну технологію, діти за допомогою ножиць розрізали папір і склеювали його, отримуючи в результаті гарну аплікацію. Майстер-клас у нас призначений для свята весни, так якби перший місяць весни, і діти прийшли до нас зробити всякі різні вироби. Приємно бачити, як діти проявляють бажання виготовляти різні чудові композиції, адже у час війни це допомагає відволіктися від поганих думок та налаштуватися на позитивний весняний настрій. Дуже подобається, це вже не вперше, майже кожні вихідні є, то кожен раз приходжу, коли маю можливість. А чому ти обрала саме такі кольори? Просто вони дуже мої гарні кольори і вони мені подобаються. Оскільки березень асоціюється у нас зі святом весни, діти готували аплікації із великим задоволенням. Практично до кожного свята там виготовляємо сніжинки, сердечки, і багато різного. І попри загрозу ракетних обстрілів рашистів, діти не втрачають віри у нашу перемогу, яка обов'язково настане. Вітаю усіх зі святом весни. Хай ця весна прийде з перемогою скоріше, щоб хлопці наші повернулися, щоб діти були здорові. І всього-всього найкращого всім. Із Ясенова Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди онлайн». У селі Підгірці Заболоцівської сільської територіальної громади організували майстер-клас «Весна». Учасники свята радісно малювали, вирізали та клеїли квіточки на кружечки. У кожного була своя фантазія і, звісно, наприкінці заходу зробили фото на згадку. У бібліотеці села Заболоцці відбулися заходи з нагоди 209-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Його ім'я увібрало в себе живу душу народу, стало часткою життя. Його поезія от уже багато років викликає в людях почуття гордості і захоплення красою. Зокрема, розпочали із концертної програми. За славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть, за столицю твою златоглаву. Тут у місцевій бібліотеці виступали вчителі та учні Заболоцівської мистецької школи.
Окрім гри на музичних інструментах, діти продемонстрували свої вокальні вміння. У репертуарі були не лише твори Великого Кобзаря, покладені на музику, а й музичні композиції, що славлять українського генія. Далі відбулась прем'єра театральної вистави «Мати наймичка». Може, пісня не дає твоїй душі покої? Ой, уся молодость промайнула перед очима. І я заслухався молодих співів. Здається, я там між молоддю на вулиці співаю, а поруч зі мною корока чорноброва моя на спині. Минулося все, здається, ніби що вчора ми були молодими. Минуло вже 30 років з того часу. Чого плачеш, Настя? Що не дає твоїй душі покою? Не те мене мучить, що літа минули, а те, хто нас з тобою, старий, поховає. Цю виставу ми готували майже 2 місяці. Ми починали ще з кінця січня готувати її. Ми вже знали, до чого ми готуємо. Ми готували її до річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І саме взяли його, один з його творів, це «Наймичка». Чому мене не задавиш? У землю не вдавиш. Чому мені злої долі? Чому віку не збавиш? Ні, не дави, доманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав і не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, не хрещений сину. Не я тебе хреститиму нулеву годину. Чужі люди хреститимуть, а я не буду знати, як і звуть, дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. До речі, це перша робота новоствореного театрального колективу «Сузір'я», що почав функціонувати при Заболоцівському центрі культури, дозвілля та спорту. Давно таких вистав не було, в принципі, театральних не підготовлювали, але цього разу ми вирішили, оскільки ми готували лялькові вистави, трошки вирішили на рівень трошки вище піти і спробувати в театральних. Тому що і дітям це трошки вихід з зони комфорту, оскільки тут вони поза кадром, тут вони в кадрі, в образі, в костюмах, мають свого персонажа, з яким вони можуть погратися. Тому тут набагато цікавіше і важче саме дітям. Виспівуй, як би то пожалихатися? Гапко! Тю на тебе перелякав. Чого ти скигла? До діла нема тебе, а до пісень прутка. Ти, гапко, не серця, я до тебе діло маю. Ну і яке ж? Ну, все хочу сказати, а то язик, ну не можу. Ради Бога, догадайся сама. Та ніколи мені, я не здогадую. Ой, Потапе, Потапе, яке ти ледащо, ти думав женитися, а сам не знаєш нащо. Догадалась, а тепер нічого тягнути. Підійду, піймаю та й почну обнімати, а потім і сватів пошлю. Задумав женитися, сам не знає нащо. Я не знаю, бреше, знаю.
2 тижні, як я тут наймитую, а з першого дня сподобав собі дівчину. Цікаво, що учасниками дійства стали діти різної вікової категорії. У виставі беруть участь учні, учасники гурта «Юний репортер», беруть діти, які брали участь в колективі «Ілюзія». Тобто це такі найактивніші діти, які в нас тут в Центрі культури збираються. І щось робимо разом. Занехай в мене і дитя наше. В одній хаті живуть зі своєю дитиною і не маю права назвати його сином. Не мати я його. А ось організовували театральну виставу дорослі, а саме працівники Заблуцівського народного дому та бібліотеки. Дуже багато людей допомагало в створенні. Скажу чому. Тому що костюми – це були такі… Ми створювали костюми, трохи вони осучаснені, тобто вони не такі старі, ми не шукали якісь старовинні. Це більшість усе діти, тобто їхні якісь речі, деякі ми збирали речі, які в 10-20 років там зберігалися в нас в Центрі культури. У нас є, напевно, найстаровинніша – це запаска, яку нам люб'язно дала Ольга Володимирівна, наш бібліотекар, яка, в принципі, допомагала в декоруванні, в створенні цієї атмосфери нашого її вистави. Вона нам подарувала таку запаску на виставу. Сядь, спочинь трохи. Спочинь зовсім. Та вас залагодив. Притомився. Я за тобою вже і виглядаю. З обіду не бачу. Ви, тітку, до мене, як до рідної дитини. Мені аж ніколи. Я вдячна за прихильність, за ласку. Рідна мати кинула мене і навіки зникла. Тільки зуміла породити на світ байстря. Невелика штука бути такою матір'ю. І невелика честь бути сином такої матері. Прости її, не нарікай на неї. Не по волі вона таке вчинила, хворе, примусила. Господь простить. Ти прости. Давно простив її. А батька своїми руками, як катюгу, задушив би. Прости і його. І хоча це перший такий досвід, як для учасників, так і для організаторів дійства, все ж з упевненістю можна сказати, що захід вдався на усі 100%. Зайди ми сюди. Господь не сподобив нашу стареньку Настю дожити до цього часу, поки хоче женитися на сім. Будь йому за посаджену матір. Ти ж його на ноги поставив. Не можу. Пустіть мене до Києва, на прощу. Щастя й долі та молодятам просити буду. Тоді хоч благословіть, дітку. Благаю. Як не можете бути мені посадженою матір'ю? Ні, Марко, ніякого мені за матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка. Щось тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам допомагає, а я піду помолюся усім святим в Києві. Та й знову вернуся в вашу хату, як прийняти. Поки маю сили трудитимось. Чистим серцем тобі благословила свого Марка. І заплакала, і пішла за мною. В плані акторської не боятися себе перебороти. От найбільше такий захист є, я бачу в всіх дітях, це боязнь голосно кричати, там, голосно говорити. Тому що нам всі говорять, там, будь тихенько, ти спокійний, все решта. І дітям дуже важко з цього стану, з чим потрібно бути чемними, спокійними, перебороти себе і вийти в режим, треба крикнути, треба показати якусь сильну емоцію, там, чи за, ну, заплакати. Ну, я типу, якусь таку сильну емоцію трошки важко проявити. Але нічого, як то кажуть, починаємо і вже з досвідом, з ще якимись іншими виставами. В них це буде набагато краще. Плюс це так само профорієнтація, тобто вони пробують себе в різних ролях. Ну, хто знає, можливо, хтось з них далі продовжить свою роль в ролі актора, стане його професією. А працювала над виставою зі січня. Цілих 2 місяці репетицій та підготовки. І все заради півгодини незабутніх емоцій для глядачів. Марк, подивися ти на мене. Наче ти змарніла, знедужала. Я не Ганна, не наймичка. Я, прости мене, я каралась, без свій в чужій хаті, прости мене, мій синочок. Я мама. Мамо, помер? Мамо, нене, прокиньтеся на хвилину, пригорніть мене до свого серця. Навіщо я лічив себе сиротою, як ви були коло мене? Завіщо ви мене покидаєте? Завіщо? Зомлів, матко, земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала. Хочу подякувати моїм діточкам, яких я дуже сильно люблю, які зі мною пройшли ці 2 місяці. Вони вчили слова, приходили на репетиції, переборювали себе. Дуже за це їм вдячна. Також вдячна Ользі Володимирівні, яка мені дуже підтримала, допомагала в декоруванні. Василю Васильовичу, який допомагав створювати саме певні частини локації, так само як наш тин.
Марії Васильівні за допомогу та підтримку. Тому, в принципі, якось ми так всі разом створили цю театральну постановку. Із Заболотців Роман Гільчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».У суботу у приміщенні бібліотеки села Заболоці відбувся поетичний тімбілдінг. Хто Шевченка прочитав, той багатий серцем став. Діти слухали інформацію про дитячі роки поета, дивилися відеоматеріали дитячими шляхами Тараса Шевченка, творчість Шевченка для малих патріотів. Переглядали експонати книжкової виставки, підготовленої бібліотекарем Ольгою Місюрою. Тимофій, Роман, Матвій, Дмитро, Артем із задоволенням читали поезію із малого кобзаря. Вчили на пам'ять вірш «Тече вода з-під явора». Переглядали мультфільм «Казку» та виготовляли різноманітні цікаві аплікації діти із мальовничого села Лучківці. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група. Увага на екран! З величезною радістю нещодавно нас зустріли у приміщенні бібліотеки села Лучківці. Тут серед книг та іграшок діти мали змогу побачити мультики за мотивами казок Наталі Забіле, оскільки захід був приурочений з нагоди чергового дня її народження. Та основною темою цієї зустрічі була аплікація. В Наталі Забіле є така казка «Зайчатко та їжачок». Ми їм надрукували зайчатка і їжачки. Вони вирізали їжачки і зайчатка, і їм, звичайно, весна клеїли ще квіточки. Хто хотів малювати, малював, хто хотів клеїти, той клеїв, той робив аплікації. В загальному діти провели час із користю, адже сьогодні бібліотеки є соціальним хабом для корисної активності молоді та платформою для реалізації важливих проєктів. Оскільки весняний час є найкращим для проведення різноманітних майстер-класів, діти долучилися до них і на цьому не планують зупинятися. Можете привітати всіх зі святом вас? Вітаю, звичайно, вітаю всіх, і дітей своїх, отих малесеньких, і дорослих. Мені дуже приємно, що приходять старші дівчата, допомагають мені, і матері приходять, допомагають мені. Всіх вітаю з Днем весни, радості, перемоги нам, щастя. Завдяки книгам, які були подаровані бібліотеці, її фонд збільшився майже на 500 примірників. Тут є література і для дітей, і для дорослих, та закликають усіх по можливості ділитися книгами. Старше покоління, пенсіонери, жінки, і чоловіки також читають, але вони хочуть більш таких життєвих, а мужчини – детективів, пригоди. Діти хочуть сучасної літератури, всі хочуть сучасної літератури. Із Лучківців Сергій Нікішин, Роман Гільчанінов, телеканал «Броди онлайн». До уваги жителів Заболоцівської сільської територіальної громади наступна інформація. Відновився рейс Броди-Львів через Заболоці згідно із графіком, який зараз відображається на ваших телеекранах. На цьому ми завершуємо наш перший випуск Заболоці Ньюз. Щиро сердечно дякую вам за те, що були поруч, і бажаю, аби новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. До зустрічі!